Реабілітація фізична та психологічна. На Київщині відбувся благодійний турнір із гольфу. Участь у ньому взяли ветерани війни, які втратили кінцівки на фронті. Уже влітку українська команда поїде до США змагатися з тамтешніми ветеранами на першокласному гольф-полі поблизу Вашингтона. Ветерани війни та досвідчені гольфісти готуються до гри. До повномасштабної війни Олександр Баталов займався боксом. Зараз опановує новий для себе вид спорту. Хороший. Нормально, молодець. Основне розуміти, куди ти б'єш, щоб можна було прицільно вдарити. Ну, сили є, хоча я перший раз на протезі граю, але насправді дуже гарно. Ну, я кажу, як на фронті, бачиш ціль, значить туди треба бути. Олександр виконував штурмові завдання в найгарячіших точках фронту. Торік у липні на Бахмутському напрямку втратив ногу. Ми штурмували посадку, у нас було завдання зачистити посадку від орків, як ми називаємо, але вона була, на жаль, замінована, і нас дуже багато там хлопців постраждало, на жаль. Але ми посадку втримали і зачистили її. Олександр каже, після тривалого лікування та після того, як розпочав грати в гольф, став почуватися набагато впевненіше. Я взагалі полюбляю йогу і взагалі таку спокій. І гольф – це якраз про спокій і якраз трошечки з думками своїми розібратися і порадіти життю взагалі. Недооцінював гольф раніше і ветеран війни Давид Юнг. Він втратив ногу в Запорізькій області під час вибуху протитанкової ракети. Довга реабілітація, зрештою, чоловік усе ж наважився взяти до рук ключку. Вау, ровненько, хорошо, молодчинка. Раніше я того не сприймав, ну ходиш по полі, махає тими клюшками. То треба відчути, попробувати, тоді вже зовсім інакший результат. За правилами гольфу, визначену дистанцію треба пройти з якнайменшою кількістю ударів. Ветерани зізнаються, у їхньому випадку, що кращий протез, то легше досягнути результату. У мене є це фірма Proterio Quattro. Це американський протез, ну, достатньо коштовний, мені його поставили за рахунок держави. Цей протез має функцію в телефоні, є програма, який я, якщо його включаю, він спеціально адаптує при свінгі, коли робиться удар по м'ячу, він керується, спеціально налаштовується для того, щоб покращувати цей свінг. Точність і холодний розум – ось що головне у грі, кажуть професіонали. Грають парні команди, тобто 2-2, і кожна команда після кожного удару має можливість вибрати собі м'яч, який має кращу позицію, і з нього вже грати далі. Тобто це такий трошки фановий турнір, але це дуже цікаво з точки зору командного такого об'єднання і не так напружено, коли граєш один. Ветеранський турнір із гольфу проводять не лише заради реабілітації учасників. Мають намір зібрати кошти для лікування наших захисників, які були поранені на фронті. Через гру в гольф і лікування посттравматичного стресового розладу в Україні. Ми працюватимемо напряму, кошти будуть йти тим реабілітаційним центрам. І фінансуватися це буде напряму тим, хто надає послугу ветеранам. Герой нашого сюжету Давид Юнг за результатами змагань посів друге місце. Але організатори кажуть, переможених у цій грі немає, лише переможці. Уже за 2 місяці українська команда ветеранів поїде до США на турнір із гольфу. Гратимуть проти американських військових, які також втратили кінцівки на війні. Михайло Манлюк, Василь Міновщиков, подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.